Черговий ранок під звуки вибухів. Російські терористи атакували ракетами Дніпропетровщину, поцілили по об'єктах енергетичної інфраструктури в Дніпрі та Павлограді. Були прильоти по критичній інфраструктурі, є враження, є пошкодження. Саме головне, нема людських жертв та постраждалих, це саме головне. Ну, а інфраструктуру, звісно, що прийдеться відновлювати. Хочу ще раз звернутися до жителів нашого міста з ціллю економити електроенергію. Також вночі армія РФ вкотре обстріляла Нікопольщину. З важкої артилерії та систем залпового вогню окупанти вдарили по Марганецькій громаді. 31-річна жінка загинула, ще одна людина зазнала поранень. Її ушпиталили. В місті є масштабні руйнування. Після обстеження міста рятувальники виявили майже 30 побитих багатоповерхівок та приватних будинків, ліцей, адмінбудівлю, магазин, 5 господарчих споруд та 4 автомобілі. Також обстрілами були обірвані і лінії електропередач. Під час ранкової ракетної атаки також є прильот по промисловому підприємству у Кривому Розі. У військовій адміністрації не виключають ще декілька повторних хвиль ударів по Дніпропетровщині, отож закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.